така, от, скажімо, партія складалася. Тому оце прикро, що немає от цього розуміння, що ворог – це Кремль, це путінська Росія, а політичні опоненти твої чи конкуренти – це фактично союзники в будівництві держави. Вони можуть мати іншу думку, вони збирають свої там електоральні дивіденди, якісь критики там президента і так далі. Але ж, по суті, я не бачила, наприклад, щоб в Німеччині ті ж самі соціал-демократи, християнські демократи, зелені і так далі, вони в Європарламенті, вони синхронно діють. Вони просто отримують з держфінансування бюджету, але в них є якась загальна система координації, де є інтереси Німеччини, навіть якщо в них є різні бачення там щодо стану довкілля, там екологічних питань. Але що стосується загалом Німеччини, і так в них є якісь поняття. А у нас, ну, я не хочу згадувати там про п'яту колону відверто тих людей, які працюють на Москву з депутатами, з значками депутатів, але інші без діалогу, без якоїсь нормальної скоординованої роботи єдності вигравати з Путіним наступні там партії, ну, ви ж прекрасно розумієте, що це одна з путінських стратегій – руками українців розвалити українську державу. Зважаючи на нашу вразливість, що ми один одного перегриземо, а об'єднуємося ми тільки перед розстрілом.